На першу колію прибуває приміський поїзд номер 11 до Моршина. Іскати передали, що білет на нього придбала Ольга Примі. Також вона купила в кіоску морозиву, погладила бездомного песика і зробила селфі перед вокзалом. Ніхто не знає, що це означає. Отже, будьте уважні та обережні. Приміський поїзд номер 11 до Моршина відправляється з першої колії. Прибиральниця баба Зося розказала, що Ольга Преймут зробила ще й з нею селфі і зайшла до вагону. Будьте уважні та обережні. Сашка тепер в тюрму посаді, а в тюрмі страшно. У тюрмі страшно, у Сніжани ще страшніше. І все це через нас. Уявили себе супергероїв. Так, досить. Ви ще поплачте тут. Ці ваші балачки ніяк Сашкові не допоможуть. Нам треба краще подумати, як його звільнити звідти. Що там думати? Ми всього-навсього діти. Він під вартою. Там охоронців купа. А може ми тих охоронців зв'яжемо? А Сашко сам втече. Супер ідея! А чому ми їх одразу не зв'язали в торгівельному центрі? Щоб допомогти другу, треба використати свої вміння та правильно обрати час і місце. Та книжка пише. Увага! За хвилину поїзд прибуває на станцію Джорджеві Клоуні. Стоянка 11:01. 11 хвилин. Олі, прошу, прошу. Та відчіпіться ви від мене, пане, як вас там? Задовбишин, Задовбишин Орест Данилович. Пане Задовбишин, я просто їду в Моршин. Ви просто в Моршин? Просто так, не вірю, не вірю. Певно, з якоюсь ревізією. Але, прошу, ми до всього готові. Ми прокладаємо нову колію у нове життя. Подивіться, яка в нас чистота, яка стерильна чистота. А яке повітря, відчуваєте? Який запах, ви відчуваєте? Запах туалету відчуваю. Що? Який туалет? Не може бути. Тут пахне стерильністю. Це, мабуть, хтось з дітей зіпсував повітря. Діти, зіпсували повітря? Зізнавайтесь. Ні. Я вам зараз скажу. Я вам зараз покажу, яка там чистота. Я покажу. Та там можна все робити. Супер. Там можна все робити. Там можна митися, бритися. Я вибачаюсь, навіть женитися. Та не морочте мені голову. Ну не піду я ніде як у туалет. Пожартували про запах. Ні. Прошу дуже. Якщо ви навіть пожартували, то мусите перевірити. Я вже вас нікуди не пущу. Добре. Я зайду в цей туалет і перевірю його. Після цього ви від мене відчепитеся, згода? Згода. Туалет і ви вільні. Точно. Слово Задовбишина. Прошу дуже. Задовбала. В туалет і ви вільні. А це ідея. Дякую. Ти думаєш, мені потрібен був твій мільйон? Та мільйон це не куш!